26 квітня увійшло чорним днем до історії не тільки України, а й світу. Аварія на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС для багатьох людей стала рубіжною точкою відліку. Відтоді усі події вони поділяють на ті, що сталися до та після аварії. Серед ліквідаторів катастрофи були й наші земляки – працівники нинішньої СДПЧ-9, котрі у складі житомирського зведеного загону боролися з ядерною чумою. Один з них – Іван Осипчук. Замість відведених 7 днів у небезпечній зоні він пробув 15. Ми знаходились на Чорнобильській атомній з 9 по 24 травня. В основному виконували роботи – це почергування на атомній станції, по ліквідації наслідків, дезактивація приміщень. Враження були не дуже приємні, особливо, як вже в'їжджаєш в Чорнобиль, люди відселені, будівлі пусті. Все це саме страшніше, що було висіло більйо, але не ходили там мирні жителі, а були тільки працівники пожежної охорони, міліції, других підрозділів, які виконували роботу по знезараженню відходів, які викинула пожежа. На думку Івана Петровича, керівники держави припустилися ряду фундаментальних помилок про організацію ліквідації катастрофи. А ніякої більше нічого не було. Захисту, щоб від нього захиститися, оце давали єдине, що білий костюм і респіратор. Оце все, що було на той час. Неправильно ставили дозу опромінення. За сутки роботи на атомній станції ставили 0,704. Я рахую, що це, на мій погляд, це було дуже занижено, і це вводили людей в оману, і цим люди багато отримали дозу повищеної радіації. Ще багато умалчувалось про те, що ще була ж пожежа 24 травня в ніч на третьому реакторі. О. Ну, теж, єдина помилка, мені кажеться, руководства в тому, що згонили весь особовий склад. Як мені кажеться, можна було б зробити там, продумати оптимальні варіанти, прорахувати, скільки потрібно людей, скільки їх не потрібно. Так само 23-го підняли всіх по тривозі, всі зведені загони і погнали на станцію. Ситуація була такою, що деякі ліквідатори залишались у смертельній зоні по місяцю, і ніхто навіть не звертав на це уваги, говорить Іван Осипчук. А при поверненні додому відразу далась знаки велика доза радіації. Тіло почало братися гноякам, волоси випадали, і невозможно було бути на сонці. Постійно боліла голова. Ліквідатор Василь Струтовський у ті дні займався доставкою особового складу на ЧАЕС та заміром радіації. Ну, був приказ такий, поначалу 10 рентгенів, якщо ми пустимо 10 рентгенів, відправили додому, а потім 20 рентгенів. Прийшов приказ, що 20 рентгенів тоді відправляти додому. Ну, ми відпрацювали там по 8 суток. Я отримав 26, по-моєму, 70 чи що там. Держава відвертається від проблем ліквідаторів, каже Іван Осипчук. Особливо це стосується пільгового отримання ліків та путівок на оздоровлення. 2 місяці він не може утоварити пільговий рецепт у аптеці, а оздоровлювався з 1986 року Іван Петрович усього 2 рази. З 12 бердичівлян житомирського зведеного загону, котрі врятували світ, на сьогодні залишилось 10. З життя пішли Олександр Войтов та Сергій Мазур.